Отже, в цьому відео ми з вами будемо розглядати топологію та працювати з ребрами та обертанням ребер. Отже, так, стоп, початок. Обертання ребер. Якби нам довелось висловити сенс мистецтва топології в кількох словах, ми б сказали, що це вміння контролювати потік геометрії шляхом перенаправлення ребер і полігонів. За багато років інструментарій, який вплинув на процес моделювання взагалі. І безліч професіоналів пам'ятають день, коли полігональний метод був вперше представлений у тривимірних пакетах. Це був промінь світла, який пронизав хмари. Ну, мабуть, це було не так драматично, але інструмент, який дозволяв розгортати ребра, ділити ребра, спінедж, цей інструмент, який дозволяє прогортати прикордонне ребро, що розділяє два суміжних полігона, змінює їх конфігурацію. Ну, наприклад, якщо ви обернете вертикальне ребро, що поділяє два квада, як ви бачите тут на верхньому зображенні, ця команда поверне ребро так, щоб воно прикріпиться до інших вершин, залишаючи дві половини полігонів на місці, ну, як ви бачите на середньому зображенні. Якщо прогорнути це ребро ще раз, воно буде прикріплено до інших вершин, тобто спінедж змінює напрямок потіку полігонів зі збереженням навколишньої сітки. Важливо знати, що коли ребра повертаються між двома квадами, є лише три можливих конфігурації. Якщо ви повернете ребро втретє, воно просто повернеться до своєї вихідної позиції. Кожна комплексна 3D-програма має принаймні один інструмент або команду, яка надає аналогічні до спінедж можливості. Вони можуть мати інші назви, наприклад, Rotate Edge, або Flip Edge, або Spin Quad. Для простоти ми будемо користуватись назвою Spin Edge при зверненні до цього інструмента. До того, як цей інструмент ми отримали, процес виконувався вручну. Тобто ми видаляли два квадси, перебували обмежені полігони від вершини до вершини вручну розгортали для отримання базової конфігурації. Це було трудомістко та повільно. І здебільшого ця команда може бути вашою секретною зброєю. І додаття цієї команди змінило правила робочого процесу та стало ключовим до повного контролю за топологією сітки. З усіх парад, методів та робочих процесів, які ми розглядаємо, спінедж вимагає найсерйознішої практики, щоб повністю освоїти цей інструмент. Якщо ви дійсно бажаєте бути вільним від обмежень стійких потоків полігонів, обов'язково приділіть час на практиці вправ, які ми будемо розглядати далі. Отже, перша вправа – це обертання ребр. Це простий прийом, але він добре демонструє силу обертання ребр. Я збільшу трохи наш слайд, щоб вам краще було бачно. Отже, по-перше, ми з вами обираємо ребро, яке бажаємо прогорнути. Далі, на другому кроці, ми з вами використовуємо цей інструмент для того, щоб розгорнути полігональну мережу. Як ви бачите, просто обертаючи одне ребро, ми радикально змінюємо потік топології. Зверніть увагу на дві петлі полігонів, які ми перенаправили іншим чином.
Ось тут ви бачите, ці дві петлі у нас підкреслені. Так. Ще у нас на третьому кроці ми можемо знов застосувати команду spinach до обраного ребра для того, щоб перенаправити потік полігонів, створюючих і петлі, які починають текти у протилежному напрямку. Тобто декілька разів, якщо використовувати ці команди, ви бачите, що цілком потік полігонів у нас з вами змінюється. Ну і останній крок, якщо ще раз застосувати цю команду, ми з вами повернемося до початкового стану. У міру того, як ви будете освоювати spin and catch, ви заздалегідь починаєте краще уявляти, які результати отримаєте після запуску цих команд, або прогнозувати результати, завдяки чого ви можете швидко запускати ці команди декілька разів для того, щоб досягати бажаної топології. Отже, у наступному ми розглянемо приклад розгортання та перенаправляння потіку полігонів. В цьому прикладі ми переналаштуємо топологію так, щоб спростити керування двома тріанглами. Ми з вами в першому кроці обираємо два тріангла, якими бажаємо керуватися. Далі, у другому кроці, можливо провізуалізувати бажану конфігурацію цих полігонів для наочності. Можна, наприклад, змінити їх колір. Далі, ми знаходимо два ребра, ось тут, які заважають утворення чистої петлі полігонів. Отже, вибираємо одне з цих ребер, яке не має значення. І у п'ятому кроці використали інструмент Spin Edge для того, щоб для вибраного ребра, для отримання чистої полігональної петлі, яка з'єднує два тріангла. Ось у нас отримана петля. Шостий крок, використовуючи техніку, яку ми вивчили в праві видалення двох тріанглів 0,8, можна створити новий набір ребер з луп-слайсом. В результаті ми отримаємо алкват-сітку, ну, якщо це нам потрібно. Для того, щоб повернути топологію у начальний стан, ми у сьомому кроці можемо вибрати вихідне ребро з четвертого кроку. Та на восьмому кроці ми можемо повертати вибране ребро, доки не повернеться його оригінальна конфігурація. Приблизно щось на кшталт такого. Як ви бачите, іноді може бути зручно тимчасово перенаправити потік полігонів, щоб з'явилася можливість використати переваги, ну, конкретних робочих процесів. Наступний слайд демонструє ще один варіант обертання. У вправі видалення багатокутників з сім'я сторонами, перший варіант, ми перетворювали ці багатокутники на два квади тріангл. І, звичайно, є багато методів для управління решти тріанглів, але зараз ми передивимось на альтернативне рішення в вашому арсеналі моделювання, доступне завдяки потужності обертаючихся ребер. Вже на першому кроці ми з вами обираємо, знаходимо тріангли, якими бажаємо керувати. Обираємо ребро вихідне ліворуч
А у третьому кроці ми використовуємо спинець, щоб прогорнути це ребро та змінити топологію. І у четвертому ще раз повертаємо обране ребро. Зауважте, що після трьох обертань конфігурація не повернулася до вихідного стану. Це пов'язано з тим, що ребро, яке ви обертаєте, було пов'язано з трикутником і квадратом, тому правило трьох обертань тут не спрацьовує. У п'ятому кроці ми прогорнули ребро, а у шостому кроці ми обираємо верхнє ребро, яке бачите на зображенні. І в останньому кроці ми з вами користуємось командою поворота для того, щоб була утворена L-квад-сітка. У цьому прикладі ось ці тріангли, в цьому прикладі тріангл ми перемістили перед видаленням. Ми могли просто згорнути ребра там, де спочатку був тріангл, але ми продемонстрували цей метод для переміщення компонентів топології простим обертанням. Тобто обертаючи відповідне ребро, ми можемо керувати формою сітки. Ну, якщо така команда у нас там взагалі є. Четвертий приклад. У нас з вами є два тріангли. Для керування ми на одному з цих тріанглів виберемо те ребро, яке найближче до ребра, що ми бажаємо перемістити у бік. Далі ми скористаємось спінеджем для прогортання цього ребра. І в четвертому кроці ми ще раз прогортаємо це ребро. В п'ятому кроці ще раз прогортаємо це ребро. А в шостому кроці просто це ребро. Ми виберемо ребро, яке поділяє наші тріангли. І взагалі можемо його потім просто видалити, отримаємо чотирикутники. Ну, тобто прогортали, і коли побачили об'єднані елементи, зайву топологію видалили і отримали L-квад-сітку. П'ятий приклад. У 11-х і 12-х вправах видалення трикутників ми бачили, як використовувати команду Triple для керування. А ця вправа буде показувати, як ребра, що ми будемо обертати, дозволяє краще контролювати цю сітку. Отже, перший крок. Ми знайшли два трикутника. Обрали ось тут наші полігони між цими трикутниками, та в третьому кроці перетворили вибрані полігони на тріангли за допомогою команди поділення або вручну. Команда Triple – це команда автоматичного розбиття квадів на тріангли своїми власними алгоритмами. Ребра, що отримуються автоматично, вони є ідеальні для таких елементів. Четверте, ми з вами обираємо ось це ребро, яке бажали перенаправити, та розгортаємо у п'ятому кроці. На відміну від обертання ребра між двома квадами, ребро між двома тріанглами може приймати лише дві можливих конфігурації. І шостий крок, ми обираємо всі інші ребра, які з'явилися з трикутників сторони команди Triple, та їх, як завжди, у сьомому кросі видаляємо для створення
чотирикутників. Як бачите, ребра, що обертаються між трикутниками, дають більш можливості при перетворенні пар тріанглів у квади. Наступний режим. Ми трохи відійдемо від праці з обертаючимися ребрами та розглянемо побивання точок. Ну, є так звана black dots topology, тобто топологія з чорними точками або чорними шипами, black spikes. Ці елементи зазвичай з'являються в сітках, створених з використанням автоматичних елементів ритопології, наприклад, коли певні ребра редагуються з допомогою команди Spinage. Отже, у нас є зайві точки, ну або чорні точки. Точки, які викликаються вершинами, що з'єднують два ребра, які поділяють два квада, створюючи видимість двох тріанглів. Не обманюйтесь, це насправді квади, які тільки будуть показані в статистичних налаштуваннях. Ці елементи легко виявити, розглядаючи сітку, та простіше виправити за допомогою наступних кроків. Отже, ми знаходимо ці точки, обираємо два ребра, що контактують з чорною точкою, і ми з вами використовуємо команду видалення просто цих ребер у режимі праці з ребрами. Ці чорні точки ніколи нічого не будуть потрібні, тому обов'язково потрібно з ними розбиратись, якщо будете бачити такі елементи. Подивимось, що у нас далі. Другий варіант. Завжди добре мати альтернативні розв'язки кожних проблем, отже, є швидкий метод видалення чорних точок. Знайшли чорну точку, обрали два полігони, контактуючи з чорною точкою, і три об'єднали вибрані полігони за допомогою команди злиття, якщо така команда є. Ну, одна з таких команд – Merge Polygons, об'єднує вибрані полігони в єдиний з n числом сторін. По суті, вона видаляє всі внутрішні ребра, тому кілька полігонів можуть розглядатись як один. Ну, а ми знов повертаємось до обертання ребер і розглядаємо шостий варіант. Отже, зараз ми вже знаємо, як працювати з чорними точками Black Dots. І ми зараз використовуємо наше знання для скорочення трьох полігонів до двох, коли зустрічаються три реберні полюси або три edge полюс. Отже, перший крок, ми з вами знаходимо елементи з трьома ребрами та полюсом, яким ми бажаємо керувати. Обираємо одне з ребер полюсу. В другому кроці, в третьому кроці ми з вами використовуємо інструмент Spinage для прогортання цього ребра. При цьому буде чорна точка, але ми вже знаємо, як поводитися з чорними точками з попередніх наших вправ. У четвертому кроці ми обираємо два ребра, що контактують з чорною точкою, та їх видаляємо у п'ятому кроці для отримання гарної геометрії. Наступний, сьомий приклад. Ми будемо використовувати обертання ребер для зміни кількості полігонів від 4 до 3, застосовуючи аналогічний попередньому процес. Отже, спочатку знаходимо конфігурацію з 4 полігонів, яким бажаємо керувати. Те, що ми шукаємо, це два набори з 3 рядків, розділених 4 полігонами.
У другому кроці ми з вами беремо одне з внутрішніх діагональних ребер цієї конфігурації з чотирьох полігонів. В третьому кроці ми скористовуємося розгортання ребра спінеджем, наприклад. І кінцева конфігурація буде являти собою тріеджевий полюс, аналогічний тому, з яким ми розглядали попередній раз. Отже, четвертий. Ми обираємо ліве ребро в цьому полюсі. І у п'ятому кроці ми ще раз прогортаємо це ребро спінеджем. Ось тут у нас виявилась чорна точка. У шостому кроці ми це два ребра обираємо, у сьомому кроці видаляємо, прибравши чорну точку та отримавши алкват геометрію. Наступній вправі восьмої ми з вами бачимо два сусідніх тріедж полюси. І ми будемо переконфігуровувати шість полігонів до чотирьох. Отже, перший крок ми з вами знаходимо два сусідніх тріедж полюси, які ми бажаємо керувати. В другому кроці ми з вами обираємо одне з внутрішніх діагональних ребер, яке розташовано в центрі. В третьому кроці ми з вами будемо прогортати спінеджем. В четвертому кроці обираємо центральне ребро, яке соєдняє чотири полігони. Ось воно. І у п'ятому кроці ми зараз ще раз прогортаємо, використовуючи спінедж. Ми отримаємо дві чорних точки. В шостому кроці ми їх видаляємо, обравши відповідні ребра та просто видаливши їх. Отримується гарна алкват-топологія. Наступний, дев'ятий приклад обертання. Це чотириполісна конфігурація, і вона дає нам можливість по-справжньому ефективно використовувати ребра, які ми будемо гортати. Отже, ми з вами, по-перше, знайшли та вибрали центральне ребро з чотирьох полігонів. В другому кроці ми прогортаємо це ребро, використовуючи інструмент спінедж. З'являються дві чорних точки. Ну, а вже ж ми оберемо ці два ребра та у наступному третьому кроці їх просто видалимо для того, щоб отримати квади. Далі, у четвертому кроці, ми оберемо ось це нижнє ребро. У п'ятому кроці ми прогорнемо це ребро спінеджем. В шостому кроці оберемо верхнє з них праве ребро. На нижньому тріеджі полюсі. І в сьомому кроці ми ще раз прогортаємо це ребро, створюючи ось тут, бачите, чорні точки. Ну, далі ми позбуваємось цих точок, обравши відповідні ребра та видаливши їх. Таким чином, чотири полігони було видалено, та ми з вами отримали алкват топологію. Наступний, десятий приклад повертання ребер для перенаправлення потоку полігонів. Для отримання ідеальної топології, для того, щоб отримати кільцеву полігональну петлю. Отже, у нас з вами... Ми з вами повинні знайти полігони, які хочемо перебудувати. А брати 4 кутові ребра. Ось кутові ребра, кутові ребра продемонстровані. Далі, у третьому кроці, ми їх розгорнемо командою спінедж, для того, щоб створювалась кільцева полігональна петля. Ось вона буде мати таку форму. В четвертому кроці ми з вами обираємо всі полігони, які складають це кільце, а також полігони всередині.
цього кільця. А в п'ятому кроці ми використовуємо інструмент радіального вирівнювання, якщо цей інструмент є. В 3D-максі там трохи інакше це має назву. Для того, щоб перетворити форму вибраних полігонів у круглу форму. Radial Align – інструмент, який переміщує вершини, що становить вибрану геометрію по колу. Якщо ваша програма не має цього або аналогічного інструменту, нам прийдеться вручну топологію налаштовувати, що буде імітувати ось це. У 3D Max є відповідний інструментарій, який дозволяє отримати кульову форму любої кількості обраних полігонів. У нас є окреме відео по утворенню отворів у 3D Max, можете його передивитись для того, щоб дізнатись, як це робити саме у 3D Max. Ми з вами у шостому кроці додаємо додаткові петлі ребер, щоб підтримати кільцеву форму. Ну, можливо, брати команду Bevel для ребер для того, щоб поділити, або іншим відомим вам методом. Або add loop, додати петлю, або loop slice, нарізка петель. Тобто є безліч команд, які дозволяє підтримуючи ребра утворювати. За допомогою цих кількох кроків ми можемо прорізати кільці у формі полігонального потоку і досягти нашої якоїсь мети. Ну, це один з варіантів, звісно. Одинадцятий приклад. Дуже часто доводиться якісь прорізати літери та цифри форми для у нашій топології. Отже, ми розглянемо, яким чином можливо прорізати якусь або цифру 8, або щось на кшталт букви B. Отже, по-перше, ми з вами знаходимо полігони, які бажаємо перебудувати. Далі ми обираємо ребра, які бажаємо обернути для переналаштування потіка полігонів. Обрані ребра ми з вами у третьому кроці прогортаємо командою Spinach. І у четвертому кроці ми з вами додаємо петлі зовні, внутрішні та зовнішньої сторони, які будуть регулювати нашу форму. Ви також можете продовжувати уточнювати топологію шляхом видалення триеджевих полюсів, які створились під час процесу якогось там обертання. Ось таким чином. Так, ще у нас є один з прикладів, останній 12-й приклад обертання ребер. Ми будемо використовувати найчастіше при створенні якихось персонажів, наприклад. Базова сітка для вуха, наприклад, нашого персонажа. Ось наш персонаж, і ось яким чином можливо це зробити. Ну, давайте детальніше розглянемо. Знаходимо полігони для побудови нашого вуха. У другому кроці ми скористаємось інструментом Bevel Fasca три рази для отримання ось таких підтримуючих ребер або петель. У кроці третьому ми обираємо ребро, яке вказано на зображенні, та прогортаємо спінеджем. Можливо обрати ось це або те. Під час прогортання ми відповідно отримаємо ось таку чи іншу топологію. Ну, для вушної раковини. Щось на кшталт букви S ми можемо отримати. У п'ятому кроці ми обираємо полігон внутрішньої форми, яка форма букви S.
і висуваємо їх із поверхні за допомогою інструмента Бівел. Полігони вдавлюємо. І у шостому кроці ми з вами налаштовуємо положення вершин так, щоб уточнити форму вуха. Як бачите, все за кілька кроків було збудовано топологію вушної раковини, причому всередині областей лише двох полігонів без впливу на області навколо наших, навколо всього іншого. А отже, ми з вами роздивилися наш матеріал. Для багатьох художників ребра, які обертаються, це велика загадка. І ми часто чуємо, що цей інструмент якась дьявольська команда, але успішно перешивши та вивчивши наші приклади, ви опануєте повний контроль над обертаючимися ребрами. Є кілька речей, які треба пам'ятати про силу цієї команди. Обертання ребер не впливає на ідентифікатори вершини або ребра. І хоча це обертання, може, як здається, впливає на граничну топологію, в сітці Subdivision це не так. Є три можливі положення для ребра, які поділяють два квади, але можливо лише два результати повороту ребер між двома трикутниками. А хоча ви можете одночасно обирати кілька ребер, як ми бачили протягом цих вправ, буде не дуже гарною ідеєю обертати кілька ребер, які поділяють одну і ту ж саму вершину. А отже, не забувайте застосовувати отримані навики на практиці. Це дозволить вам працювати ефективніше та продовжувати закріплювати матеріал у м'язовій пам'яті. Ну, а на сьогодні я вам дякую.